Вітаю вас. Мене звуть Алекс Гершанов. Я ізраїльський психотерапевт, викладач, керівник проєктів та розробник методичних посібників. Мій шлях у освіті почався у Харкові багато років тому. Я викладав фізику. Я по першій освіті викладач фізики, випускник Харківського державного тоді університету імені Каразіна. Викладав фізику в інституті, у школі. Потім я переїхав на постійне життя в Ізраїль, придбав іншу освіту і став викладачем такої кризової психології, викладачем методів кризового втручання, кризових інтервенцій. Отже, моя специфіка роботи зараз, останні 20 років, то є викладання таких специфічних знань щодо допомоги, кризової допомоги. Я гадаю, що у майбутньому, у школі, у вищому навчальному закладі, у будь-якому закладі освіти потрібно, щоб вчитель був таким представником першої лінії допомоги, першої лінії підтримки для учнів та для своїх колег. Що це таке перша лінія? Це означає, що кожен з нас може придбати оці знання, необхідні для того, щоб допомогти собі та й іншому, та й моїм колегам, моїм учням, моїй родині, сусідам, усім, кого я зможу бачити і кому я зможу допомогти. Отже, будувати першу лінію і будувати її з учителів, тому що школа або будь-який, я повторюю, учбовий заклад, він є таким центром життя, центром, навколо якого відбуваються якісь події, якісь навчальні такі події, які можна розповсюджувати у громаді, створювати резилієнтність у громаді, створювати життєстійкість українською у громаді, у громадах, у будь-якому суспільстві. Отже, вчитель може зіграти таку провідну роль у будуванні цієї першої лінії, у будуванні резилієнтності, життєстійкості у громадах. І не треба бути психологом. Можна навчитися то, що ми робимо вже з 14-го року. Я маю на увазі себе та моїх ізраїльських колег з організації Israel Trauma Coalition. Ми розповсюджуємо оці знання, щоб люди, які знаходяться на першої лінії, учителі, медичні працівники, поліція, рятівники, вони могли, не будучи психологами, вони могли зробити щось таке, що знижить рівень травматизації у інших людей та зможе допомогти повернутися якомога швидше до найбільш такого ефективного функціонування роботи, життя. Отже, бажаю вам здоров'я та життєстійкості. Мене звати Олександра Матвійчук. Я правозахисниця, і я розпочала свою правозахисну роботу, якраз займаючись освітою у сфері прав людини і демократії. І з того часу я знаю, що освіта – це магія. Бо ми не просто передаємо якісь знання та навички, ми формуємо цінності, які і будуть визначати, як людина дивиться на світ, які рішення вона приймає і як себе поводить.
І саме тому я хотіла би почати із такого виклику, який стоїть не тільки перед шкільною освітою в Україні, але перед шкільною освітою в усьому світі. Кілька років тому я навчалася в Стенфордському університеті у центрі Френсіса Фукуями, і, користуючись нагодою, я відвідувала різні презентації, які були присвячені інформаційним війнам, фейкам, медіаграмотності і такого роду речам. І хоча всі вчені дуже докладно розказували, в чому полягає проблема, і які її причини, і які негативні наслідки ми маємо, тому що виявляється, що нашою поведінкою можна дуже легко маніпулювати, контролюючи потоки інформації в тих же самих соцмережах, ніхто із цих маститих вчених не міг запропонувати, а що із цим робити. І от питання до учасників і учасниць Едукемпу. Як нам запровадити, закласти, інтегрувати в шкільну освіту оці навички критичного мислення, навчити дітей мислити самостійно і мати сміливість робити власні висновки? Добрий день, мене звати Юлія Чекольба. Я до вас сьогодні не одна. Я за такою дуже впізнаваною звірушкою. Я думаю, немає жодної людини в Україні зараз, хто не знає, хто такий пес-патрон. І пес-патрон зі мною сьогодні не випадково, бо я є експерткою в сфері протимінної діяльності. Почала я свій шлях кар'єрний саме в цій сфері в 2016 році, коли на Донбасі, у прифронтових місцях, регіонах Донбасу, Донецької, Луганської області, я працювала тренеркою в громадах і розповідала людям, як себе обезпечити від вибухонебезпечних предметів, як вони виглядають, що робити, якщо ти побачив один з них. Потім для мене була кілька років міжнародної кар'єри. Я працювала в Сирії, я працювала в Іраку, в Афганістані. Керувала вже компонентами і командами, які розповідали цю інформацію своїм громадам у найбільш замінованих країнах світу на той момент, бо від знання цих деталей насправді залежала виживаємість цих громад. На жаль, в 2022 році з повномасштабною агресією Російської Федерації моя експертиза була найбільш необхідна тут, в Україні. Тому я повернулася, де керувала компонентом навчання ризиків в одній з гуманітарних організацій. Ми, до речі, зробили кілька онлайн-курсів з Едкемпом з цього приводу, то ви могли бути на одному з них. Україна наразі є або однією з, або навіть, можливо, найбільш замінованою країною світу на даний етап. І ми не тільки говоримо про міни, ми говоримо також про невибухнувші боєприпаси та інші вибухонебезпечні залишки війни. Тому, коли ми говоримо про безпеку саме в військовому контексті для цивільних, ми говоримо не тільки про якісь разові інформаційні кампанії, якийсь одноразовий смс, да, наприклад, ми говоримо про системну роботу з підвищення культури безпечної поведінки в ситуації, коли вибухонебезпечні предмети та інші військові загрози, на жаль, стосуються значної частини населення України. Саме тому я до вас з візією, яка стосується саме протимінної безпеки. На жаль, побутує думка, що найчастіше і найбільше від вибухонебезпечних предметів страждають діти. І це насправді великий ризик саме для дітей. Але статистика нам говорить, що найбільш типовою жертвою вибухонебезпечного предмету є дорослий чоловік. І дуже часто діти страждають саме через те, що дорослі не до кінця розуміють небезпеку або нехтують нею. І буде дивно сказати, що вони не знають про неї взагалі. Насправді, здебільшого, люди приблизно знають, як виглядає вибухонебезпечний предмет, приблизно знають, що його краще не чіпати, але все одно чіпають. Саме тому системність і повторюваність знань від малечку до дорослого життя, включно робота з батьками, є прям
невід'ємною частиною роботи викладачів для того, щоб убезпечити своїх учнів, своїх друзів, свої родини в присутності вибухонебезпечних предметів. Тому доношу до вас одну важливу думку, що впізнати вибухонебезпечний предмет недостатньо. Якщо людина не знає, що робити, якщо вона його впізнала. Коли людина знає, що робити недостатньо, коли людина не робить цього. Тому я пропоную фокусувати всі зусилля в сфері навчання ризиками підвищення культури безпечної поведінки саме на зміні цієї поведінки і на пропагуванні безпечної поведінки в вибухонебезпечних ситуаціях. Дякую вам. Вітаю, друзі! Мене звати Олексій Резніков. Я міністр оборони України. За фахом і покликанням я юрист, правник, але життя штука непередбачувана, тому вже вкотре мені доводиться призупиняти свою адвокатську практику задля публічної служби. Спочатку це сталося у 2014 році, коли я обійняв посаду заступника міського голови, секретаря Київради. Потім у 2020 році, коли я став віце-прем'єр-міністром, а з листопада 21-го мене призначено міністром оборони України. І знаєте, все своє життя я вчуся, отримую нові знання, аби максимально ефективно виконувати свої завдання, які на мене покладає хтось інший, або я сам їх собі застосовую ті задачі, які я собі ж і придумую. До речі, я трошки ваш, можливо, якийсь сенс професійний колега, колись мав честь ділитися своїми знаннями і практикою з молодими юристами Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Національного університету Києво-Могилянська академія, Львівського Дежанного університету імені Івана Франка, Міжнародного Соломонова університету і маю честь мати диплом почесного професора. А власне, це в мене і родина, оскільки тато мій теж ваш колега, освітянин, а він був проректором Львівського інституту фізичної культури, завкафедрою, професором. Якщо ж говорити глобально, то освіта – це справа кожної, кожного в країні, не тільки освітян. Я це точно на собі знаю, тому що в даному моменті освіта пов'язана з безпекою і обороною. Війна змінила наше ставлення до безпеки та до цивільного захисту. Це виклик є всередині освіти і не лише з точки зору укриттів та алгоритм безпеки, які мають бути в школах. Наприклад, якою має бути освіта після перемоги? Було б доцільно змінювати і зміст навчання, і оновлювати громадську освіту та цивільний захист відповідно до воєнної та післявоєнної ситуації. Важливо будувати інклюзивне суспільство. На жаль, багатьом і дорослим, і військовим, і цивільним, і дітям, внаслідок отриманих під час війни травм, доведеться вчитися жити по-новому. Важлива однакова підготовка для хлопчиків і для дівчаток, тому що з безпеки та кмеду, самозахисту і захисту країни, адже нині воюють і чоловіки, і жінки. Ми маємо забути про радянську практику, наприклад, відвідування ветеранів на річниці, як це робилося формально і не дає відчуття справжньої причетності. Після війни, після нашої перемоги, ветерани стануть реальною значною частиною суспільства, тому необхідно виховувати та і в суспільстві загалом культуру вдячності цивільного населення за життя, за мирне небо, за майбутнє для нас, для наших дітей, які вибороли наші захисники і захисниці на фронті. І важливо пам'ятати, і важливо вчити наших дітей історії. Більшість свого дорослого життя ми проводимо на роботі, в колективі, а історію треба знати. І, ви знаєте, генерали готуються до війн минулого, а нам треба з вами готуватися до миру майбутнього. Але ж і дитинство ми все проводимо спочатку в садочку, потім в школі, в університеті. І тому саме вчителі, саме ви, на рівні з батьками, а іноді, можливо, і частіше, стаєте орієнтиром і прикладом для цих дітей. Тому це дуже важка і відповідальна місія. І ще до вас є величезне прохання. Знаєте, я зрозумів, що є знання, є навички, є спроможності. І коли мене питають західні партнери, як ви спромоглися перемогти і перемагати другу армію світу, не впасти Києву за 3 дні, а в Україні за 3 тижні, я зрозумів, якби ми використовували просто знання радянської маленької армії проти великої радянської армії, ми би не змогли бути переможними. Українці використовують навички, і це дала фантастичну спроможність переможців. Тому я вас дуже прошу, давайте дітям не тільки знання, це дуже важливо, давайте їм навички для того, щоб спроможність кожної дитини і, відповідно, нашої нації зростала. А ця спроможність буде впливати і на обороноздатність нашої країни. Дуже вам дякую, успіху, хай щастить! Перемога вже наша.
Слава Україні! Ви мене багато хто знаєте як до повномасштабного вторгнення як освітянина, директора школи в останній рік. Але зараз записується відео в якості військового. Всі слова будуть потім, але зараз я від щирого серця, від імені всіх наших побратимів, від імені нашої команди, від щирого серця дякуємо вам, освітянам, зокрема, величезна подяка спільноті EdCamp, подяка за ту підтримку, без якої ми б не мали успіху у більшості наших завдань. Саме завдяки вам, завдяки вашій постійній підтримці фінансовій, засобами, якимись обладнаннями, ми маємо можливість працювати і, в принципі, успішно виконувати завдання. Все решта буде потім. Зараз працюємо на перемогу, працюємо на майбутнє. І, знаєте, ми, військові, йдемо з вами і з освітянами паралельними дорогами. Адже як перемога над тим злом, яке нависло на нашій країні, в нашій країні, так і освіта – це про майбутнє. І якщо ми працюємо на своїй лінії фронту, аби забезпечити хороше, аби зробити хорошим майбутнє наших дітей, то ви так само паралельно робите цю ж саму справу і працюєте на успіх майбутнього наших дітей. Тож дякуємо вам за це і за всю вашу ще раз дякуємо підтримку. Ви кращі. Ну і ще раз слава Україні! Я хочу стати тим, від кого буде сил. Я хочу стати тим, я хочу стати тим, я хочу стати. Thank you.